Ніна Михайлівна – власниця квартири на 7-му поверсі у Херсонській багатоповерхівці. В її кухні від влучання російського снаряду утворилась діра. Жінка розповідає, що під час чергового обстрілу, який відбувався сьогодні, приблизно о 10:30, разом із чоловіком була на вулиці. Це і врятувало подружжя. Ми були на вулиці. Були на вулиці, тільки хотіли йти додому. І пішли не по цій стороні, де це вибух, а пішли з тої сторони. І як воно бабахнуло, ми там так притулилися до стіночки і стояли. Воно перестало бахкати. Ми чули, що летіли стекла, там це все. Потім я кажу, давай вже не туди підемо так, вокруг дома, а підемо сюди, подивимося, що де це воно летіло. Прийшли сюди, а тут, пожалуйста, якраз в нашу кухню. У тому самому під'їзді мешкає Володимир. Під час вибуху він і його батько спали. Я спав, і на мене полетіли осколки, там стекло, все полетіло. Та слава Богу, що були ті штори занавіски. Якщо б не штори, то я б, мабуть, помер би. Оксана Любченко з чоловіком та хворою матір'ю мешкає у районі, де розташовані приватні будинки. Сьогодні вночі снаряд влучив у будинок її сусідів. Ми спали, почули сильний взрив. Я схватила телефон, час 29 було. Ночі. Все задзвижало, в мене скло якесь посипалося, я перелякалась зразу до мами. У мами хвороба Паркінсона. І зразу вибігли на вулицю сусіди, узнати, що і як. В прибудові цього помешкання внаслідок влучання снаряду пошкоджена газова труба, розповідає херсонець Сергій. З утра газову трубу ремонтували, страждавших нету, так як ніколи не було в домі. Близько другої ночі влучив снаряд і у багатоповерхівку, де мешкає Владислав. Чоловік у цей час був на роботі. Час 30, воно пролетіло і так громахало, огненно все було. І там десь в порту там щось горіло. Я був на роботі, я спрятався, ми спрятались в підвалі, ми вже не вважали. Ми вже вилізли, коли воно все перестало. Іван мешкає в тому самому будинку. Каже, в під'їзді лишилось всього дві людини, тому під час нічного обстрілу ніхто не травмувався. Під його балконом утворилась вирва від снаряду. Балкон та вікна квартири повибивало вибуховою хвилею. Мені повезло, що я під одеялом спав. Стекло мені не трило. Ми потім в підвалі сиділи. Далі обстріли були. Вночі ворог знов хаотично обстрілював житлові квартали Херсона. Через це в місті стались три пожежі, повідомила прес-секретарка ДСНС області Оксана Ульянова. Одна із них у гіпермаркеті «Епіцентр». Її ліквідовували усю ніч і весь день. Ворог вкотре майже всю ніч хаотично обстрілював всі квартали міста. Рятувальники гасили пожежі під ворожими обстрілами. Внаслідок прильотів виникло три пожежі. Вночі 3 лютого виникла пожежа в складських приміщеннях одного із торговельних центрів. Снаряд потрапив у відділ з піротехнічними виробами, тому горіння супроводжувалось вибухами та феєрверками. Крім того, ворог почав повторні обстріли. На пожежі врятовано 8 одиниць техніки та прилеглі до будівлі стелажі з будівельними матеріалами загальною площею 600 квадратних метрів. На місці події працює 39 рятувальників та 9 одиниць техніки. Загалом за минулу добу російські військові 65 разів обстріляли територію Херсонщини, 13 разів атакували Херсон. Як розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, гатили з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Окрім житлових будинків, снаряди влучили в суднобудівний завод та школу. Дві людини загинуло, 9 були поранені, серед них 5-річний хлопчик. За фактами обстрілів Херсона російською армією в обласній прокуратурі розпочали кримінальні провадження. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.